У День Святого Валентина на ніжні слова заслуговують не тільки ваші другі половинки, а й рідне місто. Нині подоляни зізнавалися у коханні Хмельницькому. Аби дізнатись думку громадян, за що саме вони люблять своє місто, команда всеукраїнської ініціативи «Активна громада» влаштували своєрідне опитування та закликала хмельничан зізнатись у коханні своєму місту. Ця акція проходить до Дня Святого Валентина, саме 14 лютого. Ми вирішили, що було б добре, щоб містяни наших міст освідчилися своєму місту в коханні. Мета акції – дізнатись у хмельничан, за що вони люблять наше місто і що вони хотіли б змінити на краще. По-перше, люблю його за те, що воно моє рідне. Я люблю його за те, що воно мені подарувало моїх чудових дітей, чудових онуків. Не вистачає, як і всій нашій Україні, стабільності, щирості від людей, від кожного з нас. Гарний, красивий. Ну, це дуже затишне місце, без якого я просто жити просто не можу. Побажав би Хмельницькому розвиватися надалі, ставати красивіше, ставати більш комфортнішим містом, і щоб вся країна пишалася нашим рідним містом. Я люблю Хмельницьк за те, що це мій дім, мій комфорт. Тобто, якщо в іншій країні, наприклад, знаходжусь, завжди знаю, що я приїду, пускай це там небольшой город, там у мене нету багато достопримічательностей, просто знаю, що повертаюся, я чувствую здесь комфортно, що мене тут чекають. Крім того, активісти знайомили людей із новим інструментом комунікації з владою – публічними консультаціями. Публічні консультації – це є такий інструмент, за допомогою якого міська рада опитує мешканців про їхню думку. За допомогою, до речі, інструменту «Ваша думка» – такий електронний інструмент. І містяни мають змогу проголосувати, що вони думають з того чи іншого питання. Ось саме для цього є і така ось акція. Свої зізнання та побажання хмельничани писали на стікерах у формі сердець і залишали їх на загальній дошці. Далі усі думки будуть доноситись до місцевої влади. Таким чином, кожен хмельничанин може вплинути на розвиток міста та зробити його ще кращим. Вікторія Земба, Сергій Криштопа, новини, телеканал «Ексклюзив».